На фестивалі «Рідкісний птах» у Дніпропетровську Кривий Ріг представляв третій випуск альманаху «Символ». Конкурс проходить уже вдруге. Перший 2013-го редколегія журналу відвідувала в якості гостей, а уже цього року вирішили спробувати свої сили у змаганні за звання кращого літературного видання. Суперниками криворіжців були 8 видань, 6 українських і 2 ізраїльських. Та це не завадило «Символу» вибороти першість одразу в двох номінаціях. Мы очень рады, что хорошо оценили наш альманах. Все альманахи стали лауреатами, но во время награждения они говорили, мы держим интригу и раздавали как бы лауреатские дипломы, то есть мы были последними, как сказали, лучшими. Вот. И был анонимный конкурс на приз зрительских симпатий, в этом конкурсе мы тоже победили. Окрім конкурсу видань, учасники «Рідкісного птаха» змагалися і в авторській майстерності. Так, двоє криворізьких поетів були нагороджені дипломами фестивалю. У нас была интересная и сильная команда, то есть мы присутствовали и как редакторы «Альманаха», и Инна Доленник участвовала в поэтическом конкурсе и заняла первое место по украинской поэзии в конкурсе «Соль земли». А Геннадий Крашенинников, сын Гульца, стал лауреатом этого фестиваля и тоже был отмечен. Навіть по завершенню фестивалю не вщухають схвальні відгуки про високий рівень криворізького культурологічного альманаху. Член журі, поет Володимир Гудковський на сторінці «Рідкісного птаха» в інтернеті написав. Альманах «Символ» Кривий Рог просто фантастически по изобразительным решениям, дизайну, полноцветному формату и тщательному подбору материалов. А Олена Хейфец, лауреат фестивалю, виказала радість з приводу створення у нашій країні таких якісних видань. Отрадно, что, несмотря на обстановку в стране, у нас еще издаются литературные альманахи, к тому же интересные и умные. Не просто было выбрать из них наилучшие, хотя по своей изысканности и даже шикарности я бы выделила криворожский символ. Одна з натхненниць альманаху Ірина Бугайова переконана, що вкладені сили та кропітка праця над третім випуском символу була оцінена належне. Більше 500 сторінок об'єднують у собі різні рубрики. Це і творчість молодих митців, і тих, хто вже багато років займається літературною справою. Статті про відомих письменників та нове прочитання їхніх творів. Не залишилися поза увагою авторів альманаху і криворізькі художники, фотографи та музиканти. Традиційно до паперового варіанту альманаху додається знову ж таки мультимедійний додаток, в якому знаходиться 13 стрічок професійно здійснених на Рудані і в інших джерелах.